На часі програма «Паралелі». Я Ольга Ксьонс. Рада вітати вас на телеканалі «Правда тут». Президент наклав вето на закон, який передбачав криміналізацію контрабанди лісу-кругляку. Чому? І чому, незважаючи на мораторій на вивезення необробленої деревини, її продовжують вивозити? Про це говоримо сьогодні з нашим гостем у студії голова Комітету з питань промислової політики та підприємництва Віктор Галасюк. Сьогодні в ефірі «Паралелей» економіст і політик Віктор Галасюк, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради з питань промислової політики та підприємництва, президент Української асоціації Римського клубу, член Національної ради реформ. Віктор Галасюк є почесним президентом Асоціації «Інноваційний розвиток України». За підрахунками громадянської мережі «Опора» увійшов до топ-5 найактивніших ораторів Верховної Ради восьмого скликання, здійснивши за перший рік роботи нового парламенту 154 виступи з трибуни. Пане Вікторе, здравствуйте. Доброго дня. От перед програмою я дізналася, що це на ваш закон автором, а можливо співавтором, якого ви є, президент і наклав вето. Так, дійсно. Розкажіть, чому і в чому суть? Це наш з Олегом Ляшком і однодумцями закон, яким ми пропонуємо. Криміналізація контрабанди лісу-кругляка, жорстка відповідальність за незаконне вивезення необробленого лісу з України. Бо сьогодні діє мораторій на експорт лісу, але він системно порушується. І для того, щоб він не порушувався, ми пропонуємо суттєво підняти рівень відповідальності. Не просто штрафи, не просто конфіскація того лісу, який незаконно вивозиться, а тюрма до 10-12 років. Це перше. Ого. Да, дуже жорстко для того, щоб подолати цю контрабанду. Друге, надзвичайно важливо, це норма про заборону експорту дров. Це якраз те, що президент пропонує виключити з нашого закону, який вже прийнятий парламентом. В цьому полягає суть його вето. Тобто, друга норма закону – заборона експорту дров. Тому що ми проаналізували і побачили, що це саме є основний канал контрабанди лісу-кругляка з України. Коли український ліс-кругляк їде в Європу під виглядом дров. Більш того, наш аналіз і результати роботи експертів Радикальної партії, по суті, повністю підтверджені британським дослідженням Earthsight, який нещодавно було оприлюднено, яке показало масштаби, схеми контрабанди лісу-кругляка з України і показало, що це відбувається під виглядом дров. Для того, щоб перекрити цей канал, ми запропонували заборонити експорт дров. Тим більше, це економічно виправдано, да? Це подолає контрабанду. І навіть виходячи з здорового глузду, коли кажуть, що ну а куди ж ті дрова дінуться? По-перше, величезна частина з них – це не дрова, а ліс-кругляк, який треба залишити в Україні. А по-друге, дрова потрібні і українцям, тому що ми за кордоном купуємо імпортний газ і вугілля, да? А туди за безцінь продається біопаливо. Спробуйте знайти машину дров там за 10 тисяч гривень. Ще прийдеться пошукати, да, щоб опалювати кілька місяців. Тобто ви пропонуєте взагалі заборонити вивезення дров з України? Абсолютно. І саме на цьому це не згоден президент. Ми провели це в парламенті, і президент цю норму якраз заветував і наполягає на її виключенні. По суті, те, що зробив президент, це підніжка боротьбі з контрабандою, це крадіжка робочих місць українців за кордон, це поглиблення залежності від іноземних кредитів. Тому що зрозуміло, що якщо залишити оцю шпарину, да, і будуть вивозити ліс-кругляк під виглядом дров, то зрозуміло, що це дуже послаблює боротьбу з контрабандою. До речі, на останньому засіданні уряду Кабінет міністрів, по суті, погодив план подолання контрабанди лісу-кругляка, запропонований нами з Олегом Ляшком. Вони майже цитували наше депутатське звернення, тому що повний огляд вагонів з дровами, включаючи їх фотофіксацію, до того часу, як вступить в дію заборона на експорт дров, да? Обмін інформацією з європейською митницею і спільне розслідування тієї масштабної контрабанди, яка відбулася. І третє, це було якраз те, що Кабмін підтримав наш з Олегом Ляшком і колегами закон про заборону експорту дров і криміналізацію лісу. І звернувся уряд до президента для того, щоб він підписав закон, але президент вчинив по-іншому. Ви знаєте, оце дослідження надзвичайно важливе. Я взагалі дивуюся, от наскільки можна ігнорувати. Да? Тобто і факти, і науковий підхід, і міжнародний досвід, і зробити так, от, як зробив президент з нашим законом. Тому що дослідження британське Earthsight, воно чорним по білому
розкриває ту надмасштабну схему контрабанди українського лісу, які але я, знаєте, чого не можу зрозуміти? Чому є британське дослідження? Британці дослідили. Так. Британці, так, а не ми, що відбувається в Україні, незважаючи на дію мораторію. Я вам скажу, знаєте, немає пророка у власній країні, да, я кажу, тому що ми з Олегом Ляшком вже не один, не два і не три рази зверталися до влади, і до уряду, і до президента, і так далі, інформували про ті величезні масштаби контрабанди. Да. Ми порахували, що ще до британського дослідження, ми порахували, що в 17-му році під виглядом дров в Європу було вивезено майже 500 тисяч тонн лісу-кругляка. Як ми порахували? Дуже просто. Ми взяли дані української митниці. Експорт у нас там майже нульовий, тому що він заборонений. Да? І ми взяли дані Єврокомісії про імпорт українського лісу-кругляка в Європу з України. І що ви думаєте? Да, там є окрема дрова, але є окрема категорія ліс-кругляк. І оцей ліс-кругляк 480 тисяч тонн, майже 500 тисяч тонн лісу-кругляка. І оце британське дослідження, яке вийшло, вони рахували в кубометрах, вони порахували десь близько мільйона кубометрів, да, і ці цифри вони є співставні. Чекайте, тобто, це привід для того, щоб проводити розслідування на митниці. Слухайте, це не тільки розслідування на митниці, це взагалі, це от така масштабна схема контрабанди, вона неможлива без задіяння взагалі найвищих, найбільш впливових там органів, людей, причому не тільки в Україні. Тому що дуже важливий акцент, який роблять британські дослідники, да, що Європейський Союз, якщо б дійсно хотів допомогти Україні, то треба боротися не проти мораторію на експорт лісу, да, а треба боротися за те, щоб виконували закон в Європі. В Європі передусім. Чому? Тому що вони показали абсолютно чітко картину, що найбільшими споживачами українського лісу, який незаконно сьогодні вивозиться до Європи, да, причому мова йде про більш ніж 10 тисяч вагонів лісу-кругляка, які виїхали. Це не голка стосісійна. Тобто це величезні компанії, це лідери європейського і світового ринку з виробництва паперу, з виробництва меблів, з виробництва, значить, цих пліт і так далі, і так далі. Тобто це ще питання їхніх демократичних стандартів, які не гребують контрабандним лісом. Це питання навіть виконання закону, тому що в Європі є спеціальний регламент Євросоюзу, це, по суті, закон, да? UTR, який забороняє купівлю лісу сумнівного походження. Тобто, по суті справи, ті компанії, які купують український ліс всупереч дії нашого мораторію на експорт лісу-кругляка, вони порушують і європейське законодавство. Що роблять європейські уряди? Що роблять наші уряди партнерських країн? Вони, а, заплющують очі на цю контрабанду, да? Б, вони пропонують українській владі кредити, по суті, хабарі за те, щоб відмінили мораторій. Да? Тобто, як це називається? Це подвійні стандарти, це цинізм найвищого гатунку. Тобто, але вони вимагають і від нас скасувати цей мораторій? Чи вже так, не вимагають? Так, правильно, вони вже вимагають для того, щоб не йти на порушення закону, як вони йдуть на це сьогодні. Ну, слухайте, це кому сказати, да? Що український ліст в Європі знають, що це заборонено, да? до експорту з України, але імпортують його десятками тисяч вагонів. Да? От уявіть собі, будь-який інший товар, який би в Європі не хотіли імпортувати. Я не знаю, там чи зброю, чи якісь там обмеження фітосанітарні вони вводять, да, там треба перекрити кордон, щоб, наприклад, якесь там м'ясо не возити. Да? Вони роблять це за кілька хвилин, а тут вже більше року роблять вигляд, що не знають, що діє в Україні мораторій на експорт лісу-кругляка. Тобто наш мораторій на вивезення лісу-кругляка діє рік. Із 17-го року наповно по всіх деревних породах діє з 1 січня 17-го року. І ще йому діяти 9 років. Та по суті, 10-річний мораторій, він поступово вступає в силу. І більш того, якщо ми сьогодні візьмемо результати його дії, які ми постійно відслідковуємо, да, ми збираємо дані в Держстаті, в фіскальній службі, на митниці і так далі. От за 17-й рік, що дав мораторій українцям? Да? По-перше, скорочення незаконних вирубок в натуральних показниках. Це офіційно засвідчено і міністром екології Остапом Семераком. В економічному вимірі, що приніс мораторій? Інвестиції в деревообробну галузь в Україні зросли більш ніж вдвічі. А яким чином? Що нові підприємства відкрилися? Так.
Абсолютно. Причому європейські підприємства, дуже багато європейських інвесторів прийшли в Україну, інвестують сюди десятки мільйонів євро в створення нових виробництв, вони сплачують гідну заробітну платню, вони платять податки до українського бюджету. Тобто такі європейські компанії нам дуже подобаються. Тому що... Тобто вони зрозуміли, що оскільки вони звідси не вивезуть, правильно, то треба відкривати правильно, тут. Правильно. Більш того, вони приходять до нас і кажуть, ми прийшли в Україну тільки завдяки вашому мораторію на експорт лісу-кругляка. І тепер ми будемо захищати його разом з вами, з українцями. Отакі європейці нам дуже подобаються. Тому що інколи там, знаєте, звинувачують, кажуть, от, значить, радикальна партія, ви протекціоністи, там, ви там проти, значить, там, чи іноземного капіталу, чи іноземних компаній, да, значить, підтримувати українське. Ми кажемо, що ті, хто приходять сюди, в Україну, так, тут інвестують, тут будують заводи, тут платять заробітну платню українцям, сплачують податки до бюджету, ми будемо підтримувати обома руками. Да. Ті, хто вивозять за кордон незаконно нашу сировину, наших людей крадуть, проти таких компаній і проти такої політики ми будемо боротися. Але я абсолютно щиро хочу вам поставити зараз питання, а яка це частина із загального обсягу інвестицій? Тому що все-таки, погодьтеся, що ми дуже часто говоримо про те, що мало інвестицій приходять в Україну. Більше того, часто інвестиції – це кредити, це не відкривання нових підприємств. Це кредити. Так, ви праві абсолютно, тому що сьогодні кожна копійка інвестицій в реальний сектор, кожна копійка несировинного експорту, да, вона сьогодні на вагу золота. От я, до речі, хочу закінчити, почав думку по результатах дії мораторію. Угу. Да, економічний вимір. По-перше, інвестиції зросли вдвічі, це мільярди. Це додаткові мільярди. Тобто це не сто... Саме в цей сектор саме ви маєте на увазі. Сектор. І саме завдяки дії мораторію. Тому що можна відслідкувати, взяти статистику і подивитись по рокам, які були інвестиції по рокам, які вони стали одразу після мораторію. Тобто це двократне зростання, воно чисто завдяки дії цього закону. Да? Більш того, не сировинний експорт. Тобто це вже меблі, це вже якісь там дошка, продукти переробки і так далі. Да? Більше ніж 4 мільярди гривень додатково по року. Уявіть собі, галузь невеличка. Ви правильно кажете, це ж галузь, це не аграрії, це не металурги, да? Це дуже досить невеличка галузь. Але галузь з дуже серйозним потенціалом перспективи, тому що, ну візьміть, от у нас і в Польщі однакова площа лісів. Да? Однакова площа лісів. Але поляки роблять товарної продукції, тобто меблі, папір, там, пелети, двері, дошка, все що завгодно. 28 мільярдів доларів США. Україна робить 2,5 мільярди. Уявіть собі. Тобто от різниця. Їм не вистачає свого лісу, вони тягнуть наш ліс, лобіюють, значить, вимагають відміни мораторію, тягнуть контрабанду, роблять що завгодно. Тобто і Польща вимагає скасування мораторію? Ну, слухайте, всі країни, які зацікавлені в українському лісі, вони ж зрозуміло, що вони діють. Ті компанії, вони звертаються до урядів, вони звертаються до інших впливових організацій. Це все йде на політичну арену, да, і потім українські політики знаходяться під тиском, під впливом для того, щоб відмінити мораторій. Але ми одразу сказали, що ми хістьми ляжемо, ми не дамо відмінити мораторій, тому що він працює на користь українців і він захищає національні інтереси. Да? Б. Він може працювати ще ефективніше після того, як ми перекриємо контрабанду. Коли мені закидають, кажуть, ну бачите, все одно ж везуть, якщо от вивезли там майже там 500 тисяч тонн, вивезли незаконно, так давайте тоді відміняти мораторій, раз він не працює. Я кажу, подивіться статистику, що було до запровадження нашого мораторію. А скільки тоді так вивозили? Майже 3 мільйони тонн. Майже 3 мільйони тонн легально вивозили з України лісу-кругляка. Да? А зараз десь по року оці там 480 тисяч. Ну тоді це складна боротьба, бо це нелегально. Серйозний бізнес. Це дійсно серйозно. Складна це, боротьба. Слухайте, це а до вас приходять, скажімо, з пропозиціями, давайте скасуємо, а ті, хто зацікавлені в такому бізнесі? Знаєте, я думаю, що ті, хто зацікавлені, вони знають, що до мене немає жодного сенсу приходити, але мені казали, що контрабандисти ходили в адміністрацію президента ще кілька тижнів тому, да, тобто для того, щоб переконати, да, надати там аргументи, переконати. Ми бачимо, що сьогодні результатом є вето президента. Причому з абсолютно надуманих причин. Там посилання на, значить, наше зобов'язання перед Європейським Союзом, торгівельні угоди і так далі. Ну, слухайте, ми офіційно це вже розібрали, вже розклали по полицях вже 25 разів. Що і той мораторій на експорт лісу-кругляка, який ми провели в парламенті, і новий мораторій на експорт дров, який ми пропонували, вони підпадають під дозволені виключення в угоді про асоціацію з ЄС і в угоді з Світовою організацією торгівлі. Тому що, так, є загальні правила не запроваджувати торгівельних обмежень, які можуть завадити партнерам, да, іншим країнам. Але
є виключення, які стосуються захисту природних ресурсів, які є критичними для держави, які вичерпуються. Подивіться, в нас в Карпатах екологічна катастрофа. Коли показують відео практично лисі гори, це страшно на це дивитися. Потім запровадження тимчасових таких обмежень торгівельних з міркувань національної безпеки. Слухайте, подивіться у нас, да? Військова агресія проти України, анексія частини території, тобто це військовий вимір, да? Взяти вимір економічний, минулого року в нас від'ємне торгівельне сальдо майже 7 мільярдів доларів США. Це що, не загроза національній безпеці? Це критична загроза національній безпеці, це загроза суверенітету країни. Тобто і подолання цього якраз спрямований, в тому числі і мораторій на експорт лісу-кругляка, який діє, і новий мораторій на експорт дров, який ми пропонували. Тому це хибний аргумент, хибний абсолютно, він неправильний щодо невідповідності такої заборони вивезення або дров, або лісу-кругляка за кордон. Тому, і на ньому базується вето-президент. Пане Віктор, а якщо подивитися на цю ситуацію очима людей, які живуть там на Закарпатті, які безпосередньо вирубують цей ліс, заробляють ті, хто все це міг організувати і вивезти незаконно. Але у ті копійки, які заробляють звичайні люди, от яку роботу можна дати їм? Це ще теж проблема. Ви абсолютно праві, тому що заробляють на оцій супермасштабній контрабандній схемі, заробляють не прості люди. Да? Це заробляють... Але для них це копійка, я ось це маю для на увазі. Копійка, тобто, який але... можна дати їм інший варіант заробітку? Те, що ми сьогодні робимо, дивіться, значить, сам мораторій на експорт лісу, да, він привів сотні нових виробництв в Україну, це створені робочі місця. Сотні, ви кажете? Сотні, абсолютно. Тільки візьміть тільки проекти, які, в які інвестують, стовано більше 10 мільйонів євро. Ви таких нарахуєте більше дюжини. Да? Тобто, я вже не кажу про маленькі виробництва, про розширення існуючих виробництв і так далі. Тобто, це робочі місця для українців в Україні. Тобто, коли сировина лишається в Україні, то тут створюються робочі місця, сюди приходять інвестиції, тут іде розвиток, тут буде зарплата. Розумієте, з того самого лісу робити вироби, ну, вибачте, коли тонна лісокругляка коштує десь там 70-80 доларів, да? Тонна паперу коштує 400 доларів. Тонна фанери – 450 доларів, а тонна меблів – це вже там 3 тисячі доларів. Ну, тобто, різниця ж очевидна, що треба робити з сировини готову продукцію. І тоді українці, не тільки ті люди, які сьогодні потребують роботи в Україні, а й ті, хто поїхали за кордон працювати, вони зможуть повертатися, тому що буде робота. Це такий механізм розвитку проходили всі успішні країни. Я розумію, і це тільки одна галузь. Абсолютно. Я так розумію, якщо абсолютно розглянути по різних галузях, то можна було би наводити лад саме і там. Але зараз також я хочу запитати у вас з приводу обмеження на виробку, тому що цей закон, який витував президент, він передбачав і певний обсяг виробки на рік, якщо я не помиляюсь, 25 мільйонів кубометрів на рік. Тобто, відповідно, скасовується і оце обмеження на виробку? Ні, знов-таки обмеження. Сьогодні воно прийнято парламентом. Тобто, парламентом в законі, проголосованому нашому з Олегом Ляшком законі, проведено три норми. Да? Тобто, це обмеження внутрішнього споживання лісу на рівні 25 мільйонів кубів. Я це поясню, вирубка. Я поясню, так? Навіщо це потрібно. Да, да. Тобто, це лісокористування в цілому. Друге, це заборона експорту дров. Третя – це криміналізація контрабанди. Да? От президент в своєму вето наполягає на виключенні заборони експорту дров. Тобто він таку цеглинку в фундаменті будівлі витягає. Да? Тобто по суті справи. Ті дві норми, вони лишаються. Значить, я переконаний, що парламент повторно проголосує закон восени. От. Тобто, по суті, оця цеглинка, вона стосується саме експорту дров, тобто перекриття того каналу під виглядом, коли під виглядом дров везеться ліс-кругляк. Скажіть, а як буде відслідковувати, що дійсно саме 25 мільйонів вирубують, а не 30 і не 35? Скажімо, от зараз Володимир Гройсман ініціював перевірку лісових господарств. І, до речі, це теж іще питання, а чому? Чому раптом зараз це помітили? Чому цього раніше не робили? Знаєте, добре, що зараз, це добре, да. Але все-таки чому цього не бачили? Я з вами досі згоден. Тому що згоден, по-перше, що краще пізно, ніж ніколи. А друге, я згоден, що влада згаяла кілька років на хибну абсолютно боротьбу з мораторієм на експорт лісу-кругляка. Тобто вони замість того, щоб одразу почути наші пропозиції, наше наполягання, наш план боротьби з контрабандою. Да, ми ж кричали про це вже не перший рік і пропонували конкретні інструменти,
які тільки сьогодні почали підтримувати. А чому перед тим влада кілька років боролась проти нашого мораторію на експорт лісу, обіцяла Європі відмінити мораторій, да, для того, щоб набрати нові кредити. А потім, коли зрозуміли, що вони не зможуть перебити нашу позицію в парламенті, то тоді вже пішли тільки на зустріч. Я думаю, що ще останньою краплею було якраз оце дослідження британців, да, оцей Ершсайт, тому що коли вони побачили, що, що казала радикальна партія, що каже Ершсайт, і що кажуть українці, воно повністю співпадає, то я думаю, що тут вже просто не було в них варіантів не діяти. Да? Але хотілося б, звісно, щоб влада діяла на випередження, а не так, що знаєте, кілька років. Ну, бачите, років, з контрабандою, як ми розуміємо, то кілька тижнів взагалі. Це ж і Гройсмана були заяви, і Авакова. І це теж тоді дуже здивувало, коли люди раптом помітили, що в нас в Україні є контрабанда. Абсолютно. Більш то того, як контролюватимуть? Більш того, от ви по контрабанді кажете. Да? От ви подивіться, наприклад, антикризовий план розвитку економіки, який ми з Олегом Ляшком ще півтора роки тому запропонували президенту, голові уряду, парламенту і так далі. Да? Тобто там чітко подолання контрабанди, це один з пріоритетів, один з механізмів, причому з конкретними механізмами. Тобто обмін інформацією з Євросоюзом, запровадження сканерів, фото-відеофіксації на тих митних постах, да? Тобто спрощення митного тарифу, тобто низка заходів, які є запропоновані нами вже давно, і вони по крихточках тільки зараз починають реалізовуватись. Більш того, я думаю, що оцей ліс-кругляк – це як лахмусовий папірець на здатність взагалі подолати контрабанду. То як же все-таки будуть контролювати, що саме 25 мільйонів виробують, а не 45? Я вам скажу взагалі логіку проведення цієї норми. Да? Навіщо, по-перше, ми цю норму провели? Як контролювати будуть? Кабмін зробить методику, да? Тобто будуть зводити на національному рівні баланси по лісгоспах, да? Тобто і таким чином будуть рамково контролювати. Але ця норма, вона надзвичайно важлива Україні на міжнародній арені в дипломатичному вимірі. Чому? Тому що ви знаєте, що в Євросоюзі хочуть Україну засудити в судовому органі СОТ і змусити відмінити мораторій на експорт лісу-кругляка. Зараз відбуваються такі дії. На жаль, українська влада злила національні інтереси, делегувала арбітрів до цього суду, хоча могла не делегувати. Могли затягувати, да? От як Трамп. Він не делегує суддів до Світової організації торгівлі, і там ніякі суди взагалі не розглядаються. Да? Ну так, випадково. А наша влада, поперед батька в пекло, дала суддів, дала, да, будь ласка, розглядайте справи проти України і так далі. Так от ми оцим законом, який ми зараз провели в парламенті, ми, по суті, забрали останній аргумент об'єктивний у наших опонентів. Тому що країна, виходячи з міркувань національної безпеки, може запроваджувати тимчасові обмеження в зовнішній торгівлі, в тому числі так, як ми зробили з лісом-кругляком, заборонивши його експорт, за умови обмеження внутрішнього споживання. Я наголошую, важливо навіть не скорочення, а обмеження. Тобто це норма, яка Україну повністю захищає на міжнародній арені і є гарантією збереження мораторію на експорт лісу-кругляка. Тому вона має надзвичайно великий такий зовнішньополітичний характер. А методика розрахунку – це Кабмін розробить. Ні, я розумію, мав на увазі, щоб не було надмірної виробки. Ясно, що звітувати будуть і можна буде звести. Статистика, вона є, але… Перекривши контрабанду, перекривши ці хижацькі схеми пограбунку, да, коли найбільші європейські корпорації під прикриттям європейських урядів купують незаконно ліс-кругляк в Україні ешелонами, то проблема виробки, вона автоматично зійде на нівець, тому що розумне лісокористування, да, глибока переробка лісу. До речі, ми ж в парламенті провели норму про безкоштовний дворічний кредит на ввезення обладнання в Україну, тобто розстрочка імпортного ПДВ на 2 роки. Це значить, по суті, на 2 роки безвідсотковий гривнєвий кредит для виробників, які завозять нове обладнання, в тому числі деревообробне. Тобто комплекс умов. Заборонили вивезення сировини, зробили вигідним ввезення виробничого обладнання, да, зараз перекриємо контрабанду, і, по суті, системний позитивний ефект для економіки, і не треба ходити з простягнутою рукою ні за ЄС, ні за МВФ. Пане Вікторе, а що тоді можна зробити в випадку із незаконним видобутком бурштину? Мені неодноразово доводилося чути, коли я брала інтерв'ю в різних експертів, що, виявляється, в Верховній Раді вже давним-давно був зареєстрований, принаймні пропонувався законопроект про старательство, коли люди, які живуть на тій чи іншій території, вони могли би видобувати цей бурштин, щось платити державі, і, відповідно, і в них була би робота. Ну і контролювати, щоб все було законно, а не була та сама ситуація, що і з вивезенням лісу-кругляку. Одні заробляють копійки, бо щось треба зробити, інші заробляють мільйони, тому що вони це все контролюють. От як це вирішити? Правильно, вирішити це просто. Треба на виборах треба поміняти владу.
для того, щоб прийшли до влади люди, які зацікавлені в розвитку власної країни, да? Які зацікавлені в ефективному використанні національних ресурсів. Не так, щоб їх там, знаєте, розтринькати чи нелегально розпродати за кордон, те, що відбувається сьогодні, це якщо по-крупному. Да? Якщо детально, то ці закони про розвиток підприємництва, в тому числі про старательську діяльність і багато дуже інших, вони сьогодні просто не розглядаються парламентом. Тобто, от наш комітет з питань промислової політики і підприємництва, да, у нас 45 законопроєктів підготовлені для розгляду в залі, в першому, в другому читанні, да, тобто ми ретельно працювали всі ці роки. Ну вам же якось вдалося провести закон мораторій на вивезення лісу-кругляку. І зараз ось цей закон, на який президент через дрова наклав вето, але тим не менш. Да, але ви ж провели його, але ви ж проголосували. Але скільки ще законів, які є вирішальними для розвитку економіки, вони затягуються з їх розглядом, наприклад, індустріальні парки, да, лежать майже вже 2 роки в парламенті після прийняття в першому читанні. А це закон, який здатен дати Україні, ну просто не то, що ковток там свіжого повітря економічно, да, а вивести нас на нову орбіту. От Ердоган прийшов до влади в Туреччині, да, в 2002 році. До 2010 року вони створили 148 індустріальних парків. За цей час ВВП країни зріс втричі номінальний, уявіть собі, втричі. І це індустріальні парки як основний механізм цього розвитку. Да? Чи, наприклад, закон про безкоштовне приєднання до інженерних мереж, щоб було в нас як в Ізраїлі, щоб було як в Сполучених Штатах Америки. Інвестор приходить, хоче побудувати там завод, да? Якесь виробництво, агрокомплекс і так далі. Не ходити, не давати там хабарі, не гаяти час, не домовлятися з монополістами, да? А просто прийти по закону підключитися. Цей закон, причому там автори не тільки ми з Олегом Ляшком і команда РПЛ, а понад 30 народних депутатів, я підкреслюю, з усіх фракцій груп парламенту. Так в чому ж проблема? Проблема, бачите, влада. Влада, тому ну, що як влада, є конкретно, я не знаю, там парубій не ставить на голосування, чи слухайте, що, чи як. Є парламентська більшість, да? Є українці, які кілька років тому понад 50% проголосували за те, щоб жити по-новому. Да? От, ну, є об'єктивні реалії, тобто є команда радикальної партії, яких 20 народних депутатів в парламенті, і ми робимо більше, ніж можемо сьогодні. Да? Ми не жаліємось, ми будемо діяти в будь-яких умовах, але просто одна справа, коли ти маєш план, і ти можеш його втілити в життя, і це можна і треба робити швидко. А інше, коли ти робиш правильний закон, а потім ти 2 роки його пробиваєш, щоб його тільки поставили на розгляд в парламенті. Да? І коли це накопичується, то що таких законів вагомих, їх досить багато. А потім, коли ти домагаєшся його прийняття, от, наприклад, ми провели закон про експортно-кредитне агентство. Да? Це здешевлення кредитів українським виробникам, які постачають продукцію за кордон. Це дешевше для них кредити в рази. Уряд мав створити експортно-кредитне агентство більше року тому. Уявіть, напевно, в них немає грошей на це? Вони офіційно відмовились від 2 мільярдів державних гарантій. У мене є цей лист Міністерства економіки. Я думаю, що це саботаж, це непрофесійність. Це, можливо, це навіть подвійна гра, тому що таке враження, що там дехто в уряді спеціально працює, щоб перетворити Україну на сировинну колонію. Знаєте, щоб от під різними там приводами, да, як оце вето президента на дрова, да, бо кажуть, ну, європейцям не сподобається цей мораторій на експорт дров, ми його заветуємо. Тобто, це ж ніхто ж не каже, да, ми захистимо контрабандистів для того, щоб була величезна шпарина, щоб вона залишалася, щоб поставити підніжку в боротьбі з контрабандою, щоб зробити Україну сировинну колонію, так ніхто не каже. Ми сподобаємось європейцям, да? А хтось в уряді каже, ну от експортно-кредитне агентство, там, бачите, там не на часі, ми зробимо, але не зараз. Да? Тобто закон вимагає. Ну це дійсно не вкладається в голові, чому в нас кредити настільки дорожчі, ніж за кордоном, адже це нерівні умови для тих же виробників. Абсолютно. За кордоном там 2-4 це максимум, напевно, відсотків і наші. І більш того, і багато країн, які мали таку подібну ситуацію до нашої, проблеми з банківською системою, то коли ти не можеш одразу понизити ставки по всіх кредитах в країні, да, що треба було б зробити. Тоді вони робили такі спеціальні інструменти розвитку. Скажіть, які галузі, де ще потрібно, що прийняти, що зробити, для того, щоб все-таки робочі місця створювалися? Я прекрасно розумію, що для завершення програми це занадто загальне питання, але тим не менш ми бачимо, як люди їдуть за кордон абсолютно. І просто там розморожені кури розвантажують, овочі і так далі працюють як завгодно, щоб заробити тих, як для нашої країни, 30 тисяч гривень на місяць, і це, звичайно, дуже багато. Да, да. Для
Абсолютно. Людей. Ми саме для цього, для того, щоб створити в Україні мільйон робочих місць, ми розробили промисловий пакет реформ. Так? Це такі ключові ініціативи, які деякі з них я вже називав. Так? Це індустріальні парки, це дуже потужні інвестиційні стимули, які дозволять залучати по кілька мільярдів доларів США інвестицій на рік. Це більше, ніж сьогодні залишається. А хто там працюватиме в цих парках? Що це? Це працюватимуть українці, які сьогодні безробітні. Ні, ми на увазі, майже... який це напрямок? Що це буде? Це будь-який напрямок виробництва. Це починаючи від агропереробка, продукти харчування, машинобудування, деревообробка, мебельна промисловість. Тобто все, що завгодно. Тобто працюватимуть Тобто не тільки айтішники, тому що такі речі асоціюються часто з IT. Це виробничі парки, це промислові парки. І якраз це механізм залучати по кілька мільярдів доларів США на рік інвестицій. Це більше, ніж сьогодні в країну залишається. Сьогодні в Україні всього по року залишається десь близько 2 мільярдів доларів США. Такими темпами, щоб наздогнати Польщу, якщо Польща постоїть на місці, нам треба 100 років. Тобто нас це категорично не влаштовує. Нам треба прискорювати економічного зростання. Оце індустріальні парки – один з них. Експортно-кредитне агентство – ще один, який дозволить збільшити на кілька мільярдів доларів США на рік експорт. Да? Купуй українське, плати українцям. Це абсолютно... це найважливіший економічний закон за всю історію незалежності України. Да? Він прийнятий парламентом за основу, і сьогодні ми боремося, щоб провести там поправки на його посилення, і восени вже його розглянути і прийняти. Він надасть перевагу українській продукції при державних закупівлях. Тобто, ну, головне, щоб українська продукція ще була якісна. Правильно, така вона якісна, і більш того, вона часто дешевша, ніж за кордоном. От я нещодавно був, наприклад, на львівському заводі «Електрон», да, який випускає там тролейбуси, трамваї, електробуси і так далі. Вони можуть випускати 100 в рік, випускають 10-11. Причому 11-й по якості краще, ніж перший. Це зрозуміло. Чим ти більше виробляєш, тим більше якість, тим менше собівартість і так далі. Тобто, що робити? Завантажити їх. Не у поляків купувати вагони, не у французів купувати вертольоти, не в білорусів купувати аграрну техніку, а у своїх купувати, підтримувати власного виробника. Бо що таке підтримка власного виробника? Це дешевша, якісніша продукція для споживача, це робочі місця абсолютно правильно. І наповнення бюджету. Дякую. Тому оце купуй українське, це ключове. І тоді ми перестанемо бути сировинною колонією, а будемо успішним виробником і країною, яка будує успіх для власних громадян. Пане Вікторе, дякую за цю розмову. Дякую, що прийшли. Дякую за запрошення. Друзі, нашим гостем сьогодні був голова парламентського комітету з питань промислової політики і підприємництва Віктор Галасюк. Миру нам всім і добра. До зустрічі на телеканалі «Правда тут».